На Тернопільщині завершився 17-й всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини». Два дні його учасники та гості розважалися біля Лемківської ватри, танцювали, співали, куштували старовинні страви, вправлялися у ковальстві-гончарстві. Хроніка фестивальних вражень у матеріалі Анжели Шове. Понад 30 тисяч людей, 90 художніх колективів, 10 павільйонів, частування традиційними стравами та відвідини музейного комплексу лемківської історії та побуту, де усе справжнє – миски, діжки, шафи, ліжка, полиці. Лемківська хата – це унікальна споруда, про яку можна розповідати багато і цікаво. Інколи в ній проживало багато поколінь, тож вона зберігала особливу енергетику і мала навіть свою пам'ять. Ось в такій хаті колись проживали лемки. Як правило, у них були дуже великі родини, не менше 5 дітей. Жили всі разом, дружньо, весело, разом працювали. Як мені сьогодні розповіли, зроблена така хата, така хижина з сосни висушеної, добре. Тому навіть в таку спеку, як сьогодні, вона зберігає прохолоду. І тут цілком нормально себе почуваєш. Меблі звичайні, вікна маленькі, такі старовинні шафи. Можливо, тут колись навіть ховалися маленькі лемки. Вона скрипить, напевно, ні, трошки скрипить ще. Ну, загалом все дуже, дуже тепло і комфортно. Лемківська кухня – це просто смачно і доволі ситно. Назви страв нерідко вимовити складно. Бандурики, панцаки, бабки, грулі з фирканим молоком. Більшість з них лемки і нині готують у своїх родинах. Я працюю в музеї лемківської культури. І в нас так заведено, що в музеї ми маємо розмовляти лемківською мовою. Ясна річ, що це дається дуже важко, тому що легше спілкуватися з тими людьми, які до тебе спілкуються лемківською мовою, тоді відповідати легше їм. А от тако безпосередньо навчати молоде покоління цієї мови – це досить складно. Страви готуємо, можна сказати, майже кожного тижня, тому що дядьки, мої діти, дуже їх люблять. Пироги, як кожна українська сім'я, так само і лемки, вони ж є українцями, етнічними українцями. Так само готуємо кожної неділі, це в нас такий закон. Історію своїх предків добре знає цей молодий хлопець, майбутній журналіст Віталій. Він шанує традиції і каже, лемки – справжні українці. На жаль, не всі його однолітки добре знають трагічну історію депортації лемків з їхніх прадавніх земель. Багато моїх друзів не знає про лемки, як вони були переселені з іншої країни. Але цей фестиваль, як то кажуть, допоможе їм це пізнати, що дійсно, була така проблема з лемками. На фестивалі «Дзвони Лемківщини», як завжди, яблуку не було де впасти. Однак навіть спека не лякала людей. Вони рятувалися від пекучого сонця під парасолями, деревами, капелюхами та автентичними вишитими сорочками, традиційними для лемків. Вишивка була цікава тим, так як і в кожній, можна сказати, області або території, яка чимось славилася. На Лемківщині передувало завжди рослинний орнамент. Якщо ви можете побачити, наприклад, на корсеті в мене, це бісером вишите дерево життя. Воно було дуже популярним на Лемківщині. Так. І ви тут побачите, наприклад, багато рушників, домінував завжди червоний колір. І завжди червоним кольором вишивали здебільшого для дітей маленьких, тому що дитина маленька, воно ніби як життя, бурхливість, щось таке живе, ну, жити. І якщо ви зараз можете бачити когось в вишивці, наприклад, білому, ну, на білій сорочці. Ну, гарно, правда, дуже нам подобається. Але якщо ми покопаємо нижче, подивимося, наприклад, в джерела, і ми, якщо побачимо історію Лемківщини, то там це носила вдова. Тобто це досить така сумна історія, хоча зараз цьому вже не придають такого великого значення. «Дзвони Лемківщини» – ще одна нагода згадати історію, помолитися за те, що більше ніколи ніхто не повторював трагічних помилок і не позбавляв людей їхньої рідної землі. А ще, звісно, можливість поспівати лемківських пісень. Завершилися «Дзвони Лемківщини» традиційною ватрою, яка символізує тепло домашнього вогнища і голос землі та предків.